Жителька лісових Гринівців Марія Григорянська розповідає, скасування 41-го маршруту стане для неї серйозною проблемою. Адже аптеки з необхідними пенсіонерці ліками в селі немає, а добратися до міста, крім 41-го, нічим. Я сама інвалід другої групи, зять афганець інвалід другої групи. Він без болі утоляє, що дня не може бути. Йому 7 операцій робив. Можу я пішки зайти, чи до магазину, чи на Озерне. Будьте добрі. Маршрут номер 41 з сполученням аеропорт Лісові Гринівці курсує 10 років. Автобус прямує через центр Хмельницького, заїжджаючи на проспект Миру та Озерну. Жителі Гринівців кажуть, це дуже зручно. Роками підстраювалися, підлаштовувалися всі під маршрут, щоб дати можливість доїхати до роботи, забрати дитину з тої школи чи завести в ту школу. Цей автобус нам життєво необхідний. Минулого тижня на нараді за участю представників міської влади, райдержадміністрації та управління Укртрансбезпеки селянам замість 41-го вже хотіли запропонувати новий маршрут. На вибір надали три варіанти. У нас є там 27-й маршрут, да? Озерна, Ружичне. Можна його продлити до лісових Гринівець. До речі, його обслуговує той же самий перевізник. Я виступив з компромісним таким рішенням, що на сьогоднішній день працює цей перевізник. Хмельницька районна державна адміністрація визначається з тимчасовим, по закону перших 3 місяці визначається з тимчасовим перевізником. Виставляється тимчасовий перевізник на обслуговування, який обслуговує, і люди визначаються. Сьогодні ж вердикт влади наступний. Пасажирськими перевезеннями між обласним центром та селами повинен займатися виключно відділ транспорту і зв'язку Хмельницької райдержадміністрації. Тобто продовження до Гринівців 27-го міського маршруту відпадає. Прийняли рішення щодо відкриття нового маршруту Хмельницькій лісовій Гринівці, автостанція номер 3 лісовій Гринівці. Робимо зміни до мережі, вносимо розпорядженням голови адміністрації маршрут, оголошуємо конкурс, вивчаємо, який потрібен транспортний засіб туди, оголошуємо конкурс, і тобто люди без сполучення не залишаться. Жителі лісових Гринівців вимагають зробити так, щоб заїжджати на проспект Миру та Озерну, як це було досі. Головне, щоб цей маршрут задовольняв жителів села Лісові Гринівці. Ну і прилегли Дігтярка і інші мікрорайони, які зараз йшли до села Лісові Гринівці. Будемо просити місто, щоб вони залишили нам цей маршрут, який проходить через район Озерна до центру. Та там вже будемо бачити, чи четверта автостанція, чи третя. Як саме буде курсувати новий маршрут, районна та сільська влада визначить цього тижня, коли вивчать пасажиропотік. Нового перевізника планують призначити через місяць під час конкурсу. Поки що ж Хмельницький з лісовими Гринівцями, як і раніше, буде з'єднувати 41-й маршрут. Кирило Фільчаков, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан для інформаційного випуску.